Вітаю вас на каналі. Запрошую самих найкращих. Подивимось, які акції тривають з 26 по 1. З 26 серпня по 1 вересня. Вже вересень на носі. Починається школа. Портативна колонка 349 гривень. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Дуже хороша така зарядна станція, бачу, для телефону, для навушників. Та пристрій зарядний 499 гривень. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акції того чи іншого магазину, щоб ви були в курсі усіх акцій і дізнавались перші. А тут ще можна і годинник підзаряджати 799. Колонка на Bluetooth, вона зараз в акції, ось така велика, на USB. Зараз вона в акції 849 гривень. Дивіться, який цікавий ретро-радіоприймач. Bluetooth також працює, ціна такого 999 гривень. Зі знижкою навушники дротові з мікрофоном 149 гривень, гарантія 12 місяців. Супербас навушники, також зараз вони в акції, зі знижкою 119 гривень. Ось такі можна також придбати зі знижкою, також тут якийсь супербас, мабуть, буде. Ціна 129 гривень, усі йдуть товари з гарантією на цілий рік. Навушники накладні бездротові. Так, і ціна таких навушників, також вони йдуть в акції зі знижкою, 329 гривень. Ось такі можна придбати за 29 гривень. Навушники накладні бездротові, непогана ця фірма, також іде гарантія 1 рік. Вони зараз 269 гривень, 77 гривень навушники. Зі знижкою навушники вакуумні 899 гривень. В акції спортивний годинник Bluetooth, ціна його, товар не знайдено. А ось так, якщо ми проб'ємо, йой-йой-йой, 1199 гривень. Навушники дротові Bass, 59 гривень. Набір блискіток для нігтів вже пішли, ну показуйте, що в акції 29 гривень, 6 кольорів. Набір пилочок для нігтів в упаковці 12 штук, 22 гривні. 12 гривень пилочка для нігтів із тримером для кутикули. Баф. Що це таке за баф? 12 гривень для нігтів фарбування. Масаж скребок для обличчя 29 гривень. Щіточка для вмивання обличчя для чищення 14 гривень. Усі акції, які в цьому відео, тривають з 28 вересня, я вже сказав, здається, якщо не помиляюсь, з 26 серпня до 1 вересня. Набір спонжів для вмивання, 2 штуки в упаковці, 19 гривень. Head & Shoulders в акції 164 гривні, вага 400 грамів, 149, 330 грамів. Пантін 400 грамів в Аврорі можна придбати за 124 гривні. Шампунь-бальзам 2 в 1 500 грамів 44 гривні. Для малечі, для маленьких принцес, шампунь-кондиціонер 300 грамів 42 гривні. Шампунь-зміцнюючий 88 гривень, літровий. Шампунь-фортеза 400 грамів, 84 гривні. Шампунь Сьос 440 грамів в акції, 129 гривень. Зі знижкою шампуні 300 грамів, 84 гривні. І також можна з цієї серії придбати маску за 84 гривні, 300 грамів. Спрей Rexona антиперспірант по 88 гривень. Антиперспірант жіночий Синіта 55 гривень. Кульковий Синіта 34 гривні. Антиперспіранти кулькові Rexona 59 гривень в асортименті. Різні.
скраб для очищення обличчя і шиї з муцином равлика 150 грамів, зверніть увагу, 44 гривні. Дуже хороша річ для вмивання за таку ціну і 150 грамів, зверніть увагу, будь ласка. А тут я знайшов якісь спреї, мабуть, чи що це, туалетні води. А, це парфуми від торгової марки Lovit. І зараз я проб'ю ціну, дізнаємось. 199 гривень. Вода парфумована, жіноча. Зі знижкою станочки для гоління бік в упаковці 4 штуки, 79 гривень. Жіночі Venus Gillette 119 гривень, 4 станочки. Набір станочків бік, 2 штуки, 49 гривень. Після гоління Нівея бальзам, 199 гривень. Зубна паста Colgate Потрійна дія, 75 грамів, 49 гривень. 129 гривень набір бік, ручка та два леза. 29 гривень зубні щітки в наборі 2 штуки. А ось такий набір можна придбати за 55 гривень. Тут 5 штук різних кольорів. Дитяча зубна паста 24 гривні. Паста з відбілюючим ефектом 17 гривень. Актів Фреш зубна паста 125 грамів 29 гривень. Набір пластирів 50 штук 11 гривень. Кисневий відбілювач в акції. 29 гривень засіб для миття скла та дзеркал пульверизатором. Таблетки для очищення пральної машини 3 штуки в упаковці 55 гривень. Засіб для чищення труб 19 гривень. 40 гривень блок Доместос. А ось такий подвійний можна придбати за 89 гривень. Великий літровий Доместос в Аврорі зараз по 99 гривень. Засіб для миття ванної кімнати з пульверизатором 500 грамів 89 гривень. 59 гривень капсули для прання Саніті в упаковці 10 штук. Одна штучка виходить 5,90 в ціні. Капсула для прання Сіла 4 в одному 9 гривень. Капсули для прання Сіла 12 штук в упаковці 94. Кисневий плямовивідник Wells 89 гривень 550 грамів. І також відбілювач 89 гривень. Порошок для прання Мама вагою 2400 109 гривень. Засіб для миття дитячого посуду у тіпуті 600 грамів 35 гривень. Засіб для миття посуду Еліо 500 грамів 29. Для дитячого посуду 550 грамів Сатін 29 гривень. Засіб для миття посуду Веллі 500 грамів 19 гривень. Так, щось тут заховалось. Таблетки Фініш 20 штук в упаковці 249 гривень. До 26, вибачаюсь. Засіб для кухні Сама антижир 500 грамів 64. Засіб для кухні антижир Лимон 500 грамів 29. На полицях з'явились нові мильнички з дерев'яними вставками. Мило не буде булькатись в воді, це досить добре. Чорна та біла 14 гривень. Це якийсь футляр. Я думаю, що дуже дешево. Ну, не може бути 14,77. Крем-мило від торгової марки Шик. Зверніть увагу. Пляшка з дозатором йде. І тут 500 грамів 44 гривні. Дуже хороше мило. Велика пляшка. Є з двома ароматами. Крем-мило. Мультипульти дитячі. 39 гривень. Також два види. 42 гривні крем-мило Нектар. Тверде мило Б'янка вагою 140 грамів. Зараз воно в акції по 17 гривень.
підгузки, трусики для хлопчиків та дівчаток Bambik 324 гривні. Підгузки, трусики, да? Чи це підгузки? Підгузки просто, це не трусики. Dino Baby по 219 гривень. Туалетне мило Апельсин Ловіт 140 грамів 16 гривень. В акції Дуру по 94 гривні. Жіноча гігієна Libres 88. Жіноча гігієна Always. Libres 20 штук 72 гривні. Зі знижкою ватні палочки 200 штук в упаковці 22 гривні. Порційний салатник. Ну це, мабуть, для гірчиці якоїсь чи що, не знаю. 11 гривень. Для чого їх купують? Десертна тарілка в акції 39 гривень. Хороша знижка. Ложки наборами по 3 штучки 29 гривень. І також набір виделок 3 штуки в акції 29 гривень. Кухонна сокира 129 гривень. Ніж у чохлі, також зараз він в акції, 12 гривень. Миска глибока металева 24 гривні. А яка ж вона є? 24. Оця, мабуть. Вінчики для збивання 14 гривень. Шумівка металева 24 гривні. Палички бамбукові 19 гривень 30 сантиметрів. А зіп-пакети, пакети-слайдери 29 гривень 5 штук упаковці. Акція акумулятори холоду з рідиною 29 гривень. Дивіться, яка менажниця для сиру у вигляді сира. 119 гривень зараз зі знижкою. Зі знижкою зараз кухонні ваги круглі. Лише 99 гривень. На газову плиту ось такі захисні накладки. 22 гривні в упаковці. Ой, тут багато, здається. Не пише, скільки штук, не можу знайти з фольги. Не написано. Але їх тут декілька, 4, мабуть. Ось такий набір, кондитерський мішечок і насадки. 9 штучок, 64 гривні. Кухонні пензлики. Вінчики для збивання по 19 гривень. Також хороша знижка. Термометри для їжі. Кондитерський мішечок 17 гривень. Так, це у нас ідуть контейнери з ручками з кришкою на 850 грамів 22 гривні. Форма для виготовлення морозива на 4 штучки. Навіть йогурти можна заморожувати 64 гривні. Поставили ось ці ланчбокси на знижку. Також виделка та ложка входить. 139 гривень. Термокружка з кришкою 74 гривні. Так, це щось нове, такого я не бачив. Це для сушки посуду, мабуть, правда? Я думаю, що да, для сушки посуду. $99 гривень. Фруктовниця металева. Пластикові чашки, кольори в асортименті по 17 гривень. Ланчбокс пластиковий 74. А це якісь нові пляшки, я таких ще навіть не бачив. Бачите, колір гарно переходить. Градієнтс.
герметична, ще має замочок, щоб ненароком не відкрилась в рюкзаку. 149 гривень. Бачу, ще якісь нові з'явились, це вже такі великі. Так, мають навіть для руки цей шнурочок. Також є замочок на самій пляшці, щоб ненароком не відкрилась герметична. Там ще ж якась трубочка. Ціна такої 109 гривень. Тут сюди можна і борща налити, а що? Піти гуляти, поїсти. 199 гривень. А не 109. Це щось не то. Так, і от тут такі прикольні, надзвичайно цікаві. Дивіться, не знаю, чи... А, ось вони. Я не замітив. Трішки нижче стоять, дуже цікаві. Також пластикові. 99 пляшки. І це щось нове, хто займається спортом на грядках. Ось таку пляшку також можна взяти з собою. Ціна такої 169. Пляшка для напоїв пластикова. 34 гривні пластикові. Ось такі миски квадратні з мірною шкалою навіть йдуть в акції, да. І рослинки декорні, декоративні, зараз також в акції. Не знаю, але діти так розкуповують оці антистреси, що зараз в Аврорі з'явились. Скільки дітей хожу, скільки хожу знімаю, стільки дітей всі з цими антистресами гуляють. А ви бачили таку квіточку? З мордочкою. Ціна такої 44 гривні. Яка вона важка? Вона дуже важка, як цеглина, напевно. Як цеглина. Що ж це за така іграшка? Іграшка антистрес тягнуча. 129 гривень. Там термопластична гума і пісок тягнеться на всю, на цілий метр. Ну, такі котики милі, ще й з карамбольчиками. До цієї, як говорять, не тягни кота за... 22 гривні фломастери, двосторонні. Теж такий милий блокнот з твердою обкладинкою. Ціна зі знижкою зараз він в акції 55 гривень. 55 гривень фломастери Hello Kitty. Да? Набір фломастерів в такому тубусі 54 гривні. І цікий теж красивий, так переливається на цьому, на спіралях. Клітинка. Ой, а де ж його ця зараз? Як же ж він цей закривається, я не зрозумів. Чому тільки одна? Не зрозумів я. Ну добре. Фломастери зараз лише за 9 гривень можна купити в акції, 12 штук. І що, зустрічаємось з вами вже в наступному відео. І всього вам найкращого. Хочу, щоб у вас все було гаразд. Всім пока.